Волонтери замінюють двері в будинку жительки села Юліївка Забрізького району Галини Оніщенко. Їх пошкодило внаслідок ворожого обстрілу торік в липні. Жінка розповідає, в той день була в Запоріжжі разом із онуком. Двері викрутило, не відкрить, не закрить. Почали їх трошки рихтувати, щоб хоча б причинити їх. У мене вон машинка стоїть, стиральна стара, накрита. Ото в мене був піддержувала їх, щоб не випали зовсім. Ну, це ж приїхали, спасіба роблять. Ви учні, ну нічого, зато закриватимуться тепер. Окрім дверей, в будинку вилетіли вікна та розбило дах. Але найбільше вибуховою хвилею пошкодило сарай, каже Галина. Були сараї старі тут. Ми розібрали і поставили новий. Ну, це в якому? В 21-му році. Поставили ми його, щоб там було все і для птиці, і для всього. Ну, а тепер в даний момент все стоїть. І без стекол, і вилетіло пластикове. Вставили, щоб тільки пройом закрити, запінили його. А це стоїть теж без стекол. Нічого, живемо. Життя продовжується. Падати духом не можна, тому що як впадеш, то ще хуже буде. Галина каже, в селі завжди багато роботи, тому часу на сум немає. Нині ж саджає картоплю. Оце, що встигли висадити, ну, період, поки не було дощів. А то ж все время сюди в город не залізеш. Оце, що висадили ось. Ну, ото зараз картоплю сиджу. Стараємося повисаджувати, що є, хоча б це. А тоді насадимо баштану, будемо кавуни їсти, дині. Будемо надіятися, що все вроде у нас. До Юліївки почали повертатися жителі, розповідає Галина. Найбільше село, за її словами, обстрілювали влітку минулого року. Все одно ж додому вертаєшся, тому що все стоїть, все треба робити. Ну, летять ракети. Ну, десь тамочки бахкають, це ми все чуємо. Ну, нас поки не зачіпає нічого. Надіємося на перемогу, що наші хлопці все відстоюють. Знаю, що їм важко. У мене зять теж воює. Що зробиш? Будемо надіятися тільки на все добре, що всі вернуться, аби тільки живі були і з перемогою. До повномасштабної війни в селі мешкало більше 4 тисяч людей, нині ж 3,5, розповів голова Новоолександрівської територіальної громади Олександр Корнієнко. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.